Ну, а сьогодні я знову вирішив почитати коментарі. А чому всі українці майже все хворіють канібалізмом? Що? Яким ще канібалізмом? Дякую за відео, агент США. Міжган, де нове відео? Відео? Та зніму потім якось. Де нове відео? Та зніму я! Де відео нові? Та зніму я! Роби відео швидко, у тебе секунда. Що ж, судячи з огляду на Кабунову, вам ну дуже сподобались огляди на українське. Тому сьогодні для вас я знайшов ось це. Я поламав спеціально сам собі руку. Так, а ще він встиг стати батьком. Я тут бабочка! Коротше, крінжу буде сьогодні багато, все як ми любимо, тому дивимось. Сьогоднішнє утро це просто піздець, я йду на кухню. Не скажу, що мій ранок почався краще, бо я побачив тебе. Я йду на кухню, і родичі мені вручають таку повістку. Тут написано, що треба прийти завтра к 11. Так, якщо комусь не зрозуміло, то Павло починає свій серіал під назвою «Мне дали повістку». Що ж, давайте дивитись продовження цього цирку. Я просто в шокі. Я в шокі, я просто... Блін, я теж в шокі! Від того, яка у тебе херова акторська гра! В общем, ребят, я вернулся з воєнкомата. Ну ок, що далі? Мне сказали не приходить, пока не уберешь эти волосы. Верю, особисто я поверил. Я не знаю, я эти волосы год отращивал, и мне просто сейчас говорят их сбрить. Ну, як то кажуть, любов зла, полюбиш и лысым ходити. Ну, я в принципе готов, но я не знаю. Я очень люблю такую прическу, мне очень нравится. В общем, я не знаю, ну... Будем делать. Далі він показує, як багато волосся він собі відстриг. А ми з вами робимо вигляд, що ми такі тупенькі і не розуміємо, що Пашечка просто і так хотів підстригтись, але чому б не зробити з цього хай? Більше половини волос я своїх відрізав. Так, стоп, а продовження? Чесно, не хочу себе показувати тут без шапки. Покажу в телеграмі. Дідько, і він так робить кожен раз! Може мені теж після кожного слова в моїх відосах казати «Підпишись на мій телеграм, тому що я там лисий, там я вагітний, там я без патрон!» Коротше, ніякого продовження там не було, воно в телеграмі, а ми дивимось далі. В общем, ребят, я вернувся із воєнкомата, сказали... Так, стояти, я не поняв, де лиса голова? От видали таку форму, ну чесно, форма не для мене. Та це і так зрозуміло. Як я вигляжу в формі, показав в телеграм-каналі, ну... Та він задовбав зі своїм телеграмом! Я вважаю, я в своєму возрасті должен знімати тіктоки. Ні, краще не знімай. Ну, ніяк не займатися от цією всією херньою. Тобто він зараз назвав те, що робить ЗСУ, херньою. Займатися от цією всією херньою. Херня, значить? Херньою. Чуєш, Павло, а ти там часом не ахуї... Стоп, друзі, здається, я знайшов повну причину отупіння цієї людинки. Дивіться самі. Красить подмышки. Иметь нормальные гладкие подмышки. Ви мене напевно запитаєте, Міжган, а як це дебільне крінжове відео, де він маже собі підмишки фарбою, пов'язане з тим, що він назвав діяльність ЗСУ херньою? Пояснюю. Фарба, якою він намазав свої підмихи через дуже тонку шкіру, потрапила у кров, потім дійшла до головного мозку, висушила йому його нафіг, ну а далі ви всі самі все чули. От це всі херньою. Так, стоп, його там взагалі забирають в армію чи ні? Я поламав спеціально сам собі руку. І... Спочатку ти нам казав, що ти будеш лисим. Ти набрехав. Потім тобі видали форму. Як я устала з всього цього? Далі у тебе йде роздовбана рука. Що буде далі? Ви, наверное, спросите, як це случилось. Та я... Та навіть і не хочеться питати. Ви, наверное, спросите, як це случилось. Ну добре, розповідай. Тільки якщо це знову не якийсь пізд. Брехня. А случилось все з того, що мені видали повістку в воєнкомат. Блін, точно, як я одразу своєю тупоголовою головою не додумався. Видали повістку, роздовбана рука у подарунок. Все логічно. Естественно, з моїми волосами мене туди не впустили. І я винужден був збрити більшу частину своїх волос. Ей, ні, ти казав, що ти будеш лисим. Мені
мне сказали не приходить, пока не уберешь эти волосы. Я досі чекаю! Слава богу, на следующий день меня впустили в военкомат. А, ну якщо так, то ладно. Хоча, блин, я хотів побачити його лисим. Конечно же, я не хочу идти в армию в свои 18 лет. Скільки? Чувак, да тобі навіть 10 немає. Ладно, жартую, 10 йому є, але 18 йому немає, по ньому це видно. Мне больше ничего не оставалось делать, и я решил поломать себе руку. А что случилось с моей рукой и как я ее поломал, показал в своем телеграм-канале. Да ты уже задолбав! Как вы гадаете, там было продолжение? Ні! Так, друзья, выявилось, что там было продолжение, але на момент съемки я этого не знал, то ж показываю. В общем, ребят, мне кажется, я нашел идеальный способ, как не пойти в армию. Я просто беру и буду наматывать вот так бинт. Ну, типу, як ще? Спеціально можна зламати собі руку. Ну, не можна ж просто сказати щось, і твоя рука така бере і ламається. Типу, рука зломайся! Твою ж! Я понял, что парни не плачут. Больше я плакать не буду. Ну, я, якщо чесно, 10 разів заплакав, поки дивився твої відоси. Але цього ніхто не побачить. Я сказав ніхто. Ніхто! Ніхто не побачить! Так, стоямба, ми густа лаги, мане, аби густа сту, це звичайно добре. Але як же поламана рука? А як же армія? Чому ти стоїш в якомусь полі? Так багато запитань і так мало відповідей. Я случайно слил свої фотки в телеграм-канал. І... Воу, реально? Я случайно слил свої фотки в телеграм-канал. І... Блін! Як же? Насрать! Я сейчас не прикалываюсь. Та ясно, що ти не приколюєшся, ти знову пиз... Кажеш неправду. І ви, наверное, скажете, як так можна було тупануть? Що? І ви, наверное, скажете... А, добре, добре. Як так можна було тупануть? Так вот, розказую. Ага, записую. Многие знают, что я сейчас служу в армии. Ну яка, мать його, армія? В його 14 чи скільки йому там 15 років? Боже, яке ж воно прихливе. Тут настолько плотний графік і сложні тренировки, що у мене вже просто кипять мозги. А у мене кипить мозок, тому що я вже хвилин 5 дивлюсь твої відоси. Чимось мы с тобою схожи. Поэтому вечером перед отбоем я уже был максимально уставшим и хотел отправить фотки одному человеку. Что ж, друзья, треба вам сказать правду. Насправді, він хотів відправити ці фотки мені. Щоб довести це вам, я вам навіть покажу те, що він мені надіслав. Так, це фотокартка Абанку! А все тому, що Абанк разом з карткою АТБ запустив новий кешбек! Тепер клієнти Абанку можуть отримувати гарантований кешбек 1-2% на всі товари в АТБ! Тобто тепер картка АТБ від Абанку дає не тільки круті знижки в самому супермаркеті, а ще й кешбек! Круто! Як це працює? На початку кожного місяця в застосунку Абанк24 в меню кешбек треба обрати категорію партнера АТБ. Це 0,5% кешбеку. Потім обрати категорію кешбеку продукти, яка дає 0,7% кешбеку. І все, кешбек на 1,2% ваш. До речі, 2 жовтня банк обрав переможця в акції на 100 тисяч гривень. І таких конкурсів буде ще багато. Тому не пропускайте, якщо у вас досі немає картки АТБ, оформлюйте онлайн у застосунку Абанк, замовляйте пластикову або просто заберіть у відділенні Абанку. Фух, а ми йдемо далі. Так, добре, що там у нього в армії? Моя жизнь знаходиться в опасності. О, ні! Ні, тільки не це! Жартую, мені пофіг! Потому що некоторые люди начали делать со мной негативные реакции. Які? Потому що некоторые люди... Некрутые? Це типу некрутые? Некоторые люди... А, некрути! Стоп! А що ти маєш проти крутів? Некоторые люди начали делать со мной негативные реакции. Ого, на тебе хтось зробив негативну реакцію? Навіть не знаю, хто це був. Знімай форму. Я просив в формі ЗСУ балакати українською мовою. До речі, оце по факту. У мене знову на огляді українець, який веде свої соцмережі, свій блог російською. Але давайте ми не будемо з вами злими, поганими, негативними людьми і просто по-доброму допоможемо йому українізуватися. Так був у нас Пашка Пайс та Павло Пиріжок. Спитаєте, чому пиріжок? Я, може, з англійською не експерт, але по моїй пам'яті слово пай переводиться як пиріг, тому пиріжок. Павло, пиріжок. Так, а хто йому там погрожує? Не позор,
бойцы в ЗСУ. Украсив нормальний цвіт волос, только зніму сережку. Ну, з приводу кольору волосся, це доволі суб'єктивна тема. Я особисто не погоджуюсь, тому що і правда, у нас вільна країна, кожен обирає сам, з якою зачіскою йому ходити. Але з приводу того, що він ганьбить наших воїнів, база. По поводу цих відео, я хочу сказати, що ми живемо в свободній країні і в толерантному обществі. Погоджуюся, але зніми форму, брехло. Саме головне, що ми повинні цінити, ведь это нас и отличает от страны агрессора. А ще нас від них отличает мова. И саме так можно зрозуміти, з якої саме країни блогер. Але тобі на це чомусь начхати. Перестаньте мне угрожать и меня хейтить, ведь я никому ничего плохого не сделал. Як ви думаєте, що сталося далі? Так, після цього відео він видалив майже всі свої відоси у формі, а у себе в телеграмі написав це. Все же помнят мои видео в военной форме, что я якобы меня забирают в армию. Так вот, думаю, ни для кого не секрет, что это был хайп для поднятия ухватов. Що ж, добре все, що закінчується добре. Але не дебільний хайп Павла Пирога. Чта хейтер розбилась, меня избили в метро. Я уже собирался идти домой. Ну звісно, це знову грьобаний хайп. Навіть у ватничка фінгали то красивіше виглядає. Да, это правда. Кстати, когда с пакета выпустишь? Та хейтер розбилась. Та ну, чувак, навіть я б тобі такого не бажав. Напевно. Та ні, не бажав. Я ж нормальна людина. Наче. Мене збили в метро. Я вже збирався йти домой. І просто вже, чуть не знаєте, перешагиваю через эту границу метро. Тупо получаю каких-то два удара в спину. Блін, його звичайно шкода. Була б шкода, якби це не грьобаний хайп. Не забувайте, що його вже забирали в армію. Потім він ламав руку, потім він ставав лисим, а потім волосся відростало. Що буде далі? Він стане батьком? Я тут бабочка! А, ну, побачите трохи пізніше. Розворачуюсь, віжу каких-то двох пацанов. Навіть не знаю, хто ж це був. Не, не знаю. И они мне дают просто фингал под глаз. У меня просто с глазом сейчас просто отек невероятный, очень болит. Блин, разумею, я теж коли собі тут фарбою малюю, так болить, капец. Пацаны, вам очень повезло то, что я не рассмотрел ваши лица, потому что у вас были бы очень большие проблемы, серьезно. Фух, пощастило. Приберите фото! У вас были бы очень большие проблемы, серьезно. Блін, блін, що ж робити? Точно! Патрон, немає часу пояснювати, ми маємо збиратись в Техас, там будемо вирощувати кукурузу, продавати місцевим мешканцям. Да, збирайся! Я единственное не понимаю, за что мне это все я. Теж, чесно кажучи, не розумію, за що ця банка фарби з тобою так поступила. Фарба! Ти безжалісна! Я этого всего не заслуживаю. Ну, а далі він виклав ось такий відос. Ну, короче, фарбу змив, то й добре. А що там у нього з дитиною? Петя поділиться забеременіт в этом году. Так, ви все правильно зрозуміли. Ось це типу його дівчина. Ага, дівчина, якій навіть 9 немає. А ось це його немовля. Шкода, що не російське. Мой син на самом деле кукла. Що? Чесно сказати, я був в максимальному шокі, що ви так швидко це поняли. Що, блін, відбувається? Чому у нього кожне відео це якийсь максимальний абсурд? По типу, сьогодні я вийшов на вулицю, а там мене забрало НЛО, яке насправді виявилось моєю мамою. А я насправді Мікі Маус, який втомився сидіти на пляжі та грати в баскетбол. Ну, щось приблизно таке я відчуваю, коли дивлюсь його відоси. Скажу по секрету, на самом деле ми просто хайпим. Що? А ми не знали! І раді цього хайпу ми купили дуже правдоподобну куклу за 1 мільйон доларів. Що, блін? Відбувається! Я вам навіть дозволяю подивитися, яка у нас емоціональна кукла. Будь ласка, заберіть у нього дитину! Вот такой вот у меня сыночек. Я б на місці цього синочка сказав йому: чуєш, папаша, не пішов би ти на наступне відео. Пішло время розказати всю правду. Дайте вгадаю, зараз він скаже, що він жираф, який насправді народився в космосі і має 10 дітей собак. У мене скоро з його відосами буде вибух мозку. Многие, наверное, знають, що я сейчас став папою. Но на самом деле это все наш удачный хайп. Вау, а ми такі дурні, ми цього і не знали. Ну, Гені, ми тебе не заслуговуємо, визнаю.
Многие умные люди уже догадались, что ребенок не наш. Я? Дякую, мені приємно, я розумний. І ви розумні, чули? А на самом деле ребенок мами Мілани. Поясніть мені, навіщо вона дала їм свою дитину заради цього дебільного хайпу? Я на самом деле крестний папа. От про це я вам і кажу, у нього все змінюється кожні 2 секунди. Спочатку він буде хрещеним батьком, а потім виявиться, що він кастрований кіт. Я на самом деле крестний папа. Кстати, малыша зовут Яна. Дякую, дуже важлива інформація. Фу, друзі, я вже в Техасі або в Мексиці, якщо чесно, сам не розумію. Блін, патрон, тихіше, ще пиріжок на цей знайде. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, мені буде дуже приємно. Пишіть коментар, це не обов'язково, але мені теж буде приємно. Ну а також підписуйтесь на мій канал, бо багато з вас дивиться мої відео, досі не підписані. Це так не треба. Ну а з вами був я, Міжган, всім па-па. Канал Міжгана. Та постав лайк. Та постав лайк.